Агресія Росії спричинила в Маріуполі одну з найбільших гуманітарних катастроф в країні. Не дивлячись на всю глибину трагедії, яку пізнали там мешканці, серед них знаходяться сміливі і віддані жовто-блакитному прапору люди, які ведуть активну підпільну боротьбу з ворогом. Їх антиросійські дії входять в історію під назвою «Маріупольський спротив». Про результати їх роботи доводиться дізнаватися з часовою затримкою, адже відсутність якісного зв'язку дається в знаки. Але вони повідомляють людям, що вони там і що вони працюють за допомогою спеціальних знаків. Літера «Ї» стала символом опору мешканців Маріуполя. Все частіше цей знак можна побачити на вулицях та спорудах міста. Листівки з написом «Маріуполь – це Україна» – також їх акція. І саме вони торік, 24 серпня, на День Незалежності, підняли в Маріуполі український прапор. Звісно, російська окупаційна влада на них полює, а вони полюють на окупантів. Про новий акт саботажу від маріупольської партизанської групи «Ї» стало відомо після святкування росіянами Дня військово-морського флоту. Учасники руху опору підмішали їм в алкоголь отруту. За інформацією від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, росіяни підозрюють, що то був ціаніт або пестициди. 17 російських офіцерів було доставлено до шпиталю з ознаками важкого отруєння. Двоє з них вже померли. Життя інших 15 ще знаходиться під питанням. Маріупольський спротив використовував і інші методи полювання на окупантів. Наприклад, відомо, що вони відстежували і підпалювали російських офіцерів в містах їх розташування. Вони також знаходять різні способи зашкодити діяльності російських окупантів. Так стало відомо, що вони вивели з ладу три вантажівки, залучених до будівництва укріплень навколо міста, і обладнання з виготовлення зубів дракона. А також завдали значних пошкоджень місцю дислокації інженерного підрозділу Збройних сил Росії. Поле діяльності маріупольського спротиву досить широке, але працює під єдиним символом. Символом нескореності і незалежності. Символом, який підтримують.